Доброго дня, 13:30. Ми продовжуємо розповідати на ЯО Поділля про події четверга, 22 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому вшанували пам'ять 34 загиблих під час виконання службових завдань правоохоронців області. Двоє загинули в АТО, захищаючи суверенітет держави. А молодому поповненню особового складу Національної поліції в області вручили табельну зброю. Тридцяти чотирьох правоохоронців області, які за роки незалежності загинули під час виконання службових завдань, сьогодні згадували в Хмельницькому. Начальник головного управління Нацполіції в області Олег Віконський повідомив, двоє з 34 правоохоронців загинули в АТО. 32 віддали життя, захищаючи громадян на мирній території України. Родичі, колеги, поліцейські, командири, представники обласної та Хмельницької міської влади вшанували загиблих хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Нацполіції в області, розповів, його батько міліціонер загинув на службі, коли сину було 6 років, а дочці 3. Мати залишилась з нами двома. Був в слідчо-оперативній групі і потрапив в ДТП. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Розгорнутий репортаж про цю подію ви побачите сьогодні о 17-й годині. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією, пільговий період якого сьогодні закінчився, відтермінували. Як повідомив після наради заступник керівника Офісу президента Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформації між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв автівок на єврономерах. Відтак, від сьогодні їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Також додав, що на своєму першому засіданні нова Верховна Рада має відтермінувати ще на 3 місяці застосування штрафних санкцій. І за цей період парламент має напрацювати та схвалити новий законопроект щодо розмитнення. Нагадаємо, від сьогодні мали вступити у дію санкції щодо власників нерозмитнених транспортних засобів. Штрафи за статтею 170 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від 1 дня до 10 – 3 400 гривень. Якщо термін перевищено від 10 до 20 днів – штраф 8,5 тисяч гривень. До 30 днів – 85 тисяч гривень. Більше 30 днів – 170 тисяч гривень. Такі стягнення водії вважають в рази завищеними, каже очільник Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич. Проект «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста» презентували сьогодні в Хмельницькій міській центральній бібліотечній системі. Про це нам розповіла директорка Тамара Козицька. Каже, кожен, хто прийде, зможе сам спробувати, як працюватиме проєкт в дії. Це проєкт бюджету участі, за нього проголосувало більше як 1300 хмельничан, і ми його виграли і придбали на ці кошти багато різних цікавих речей. Це 3D-принтери, 3D-ручки, графічні планшети, ріжучі плотери, книжки з арт-технологіями, ноутбуки для того, щоб на цьому всьому працювати, електронну книгу, ну і ще різні такі цікаві речі, які ми хочемо показати, презентувати для того, щоб люди самі могли прийти і спробувати, як воно все працює. Тамара Козицька додає, що завдяки сучасним технологіям до бібліотек залучатимуть більше відвідувачів. Новий сорт солодкого перцю може з'явитися в Україні наступного року. Жителька села Прислуч Полонського району Іванна Білоус каже, вона вивела новий сорт овоча. За її словами, експериментувала на своїй дослідній ділянці з сортом болгарського перцю «Леся», який має конусоподібну форму та яскравий червоний колір. Новий сорт, розповідає Іванна Білоус, теж має форму схожу на конус, стінки в 1 см товщиною та помаранчеве забарвлення. Щоб його зареєструвати, потрібні додаткові випробування, каже авторка. Назву селекціонерка новому овочу поки не вигадала. Це у мене тут дослідна діляночка, де створюється таке, відбувається магія, тут створюється новий сорт. Леся, от він отакого, такої форми унікальної, вона червона Леся, а в мене вийшло зробити оранжеву. От вона достигне, вона буде оранжева. Але мені треба ще пройти, щоб воно ще так рікше
пройшло випробування, в нього сантиметр стінка і він буде яскраво-оранжевим. Випробування триватимуть і наступного року, каже Івана Білус. Якщо рослини знову повторять всі материнські ознаки, говорить селекціонерка, реєструватиме виведений новий сорт перцю. Змагання з велоспорту на шосе «Тур братів Стародубів» серед ветеранів, присвячені Дню Незалежності України, відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив організатор змагань Анатолій Стародуб. За його словами, це вже 23-ті змагання, які відбуваються у Хмельницькому. Це українські змагання серед ветеранів віком від 30 і старше. Змагання триватимуть з 23 до 26 серпня, додає Анатолій Стародуб. У поточному році у нас деякі зміни будуть. Будуть приймати участь юнаки віком від 18 до 29 років, які будуть окремим заліком. Змагатимуться спортсмени на декількох локаціях, розповідає Анатолій Стародуб. Змагання проводяться у нас в 3 дні. Перший день у нас і другий за містом, індивідуальна гонка і групова гонка, а третій день, це 26 числа буде, будуть проходити змагання на площі, на Майдані Незалежності, де будуть проходити змагання по критеріуму і гід. І також підведення підсумків і нагородження. У нас за містом будуть проходити це село Аркадівка в напрямку села Маломолинець. Там індивідуальна гонка буде, а групова гонка буде проходити біля села Копистин, об'їзна дорога Хмельницького. Нагадаю, брати Стародуби Анатолій, Микола, В'ячеслав і Валерій – уродженці міста Хмельницький. Усі свого часу стали майстрами спорту. Ця родина занесена у Книгу рекордів України. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. А цей випуск завершено. До побачення.